обговоримо із нашим гостем Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Слава Україні. Героям слава. Як вам така ідея від Лукашенка зібрати всю ядерну зброю світу в одному місці, в кучу, як він каже, і унічтожити? Ви знаєте, я особисто для себе відмітив, коли слухав, дивився оцей його коментар. До речі, там коментар у нього брав спеціально навчений журналіст, який бере ці коментарі у Путіна. Випадковість, звісно, ні. Біоробот, можна сказати, який виконує спеціальну роль. Він не один. Ну, можливо, двійники там ще, як і Путіна. І коли він підійшов до Лукашенка з цим запитанням, він його заскочив, і він не знав, що відповісти. Пауза така була дуже-дуже доволі велика, і схоже, що це було не зрежисовано. От така випадковість. Для Лукашенка це було несподіваним запитанням, йому, звісно, на тлі заяв Макрона, відверто скажу, я тішуся з тим, що Макрон дуже гарно виконав свою роботу для України, саме українського питання, перебуваючи в Пекіні. І він не знав, що сказати. От Лукашенко не знав, бо в нього він опинився в ситуації, коли треба видаватися і миротворцем, і підіграти Путіну. Що робити в цій історії? От що? Давайте все собіром кучу унічтожимо. Мене лише єдине залишається відкритим запитання, а як відреагували на це на Росії? Як вони це пояснюють, що фактично їхній а-ля союзник, він так є, да? Він, навіть, можливо, не союзник, неправильно я виказую думку, а той, хто постійно робить те, що вказує Путін, так? Він зараз говорить, ні-ні-ні, не треба нам поширювати ядерну зброю, ми повинні її всю знищити. Тобто це фактично заклик іде з Білорусі про денуклеаризацію всього світу. Хороша теза, правда? Але як вона тепер корелюється з російською пропагандою? І дивно, що вони випустили це. Я вважаю це несерйозним недопрацюванням пропагандистської російської машини, але і Бог з ним. Нам це лише на руку. Звісно, не тішуся з цього всього. Але, знову ж таки, аналізуючи цей його коментар і поїздку саму Лукашенка до Путіна, те, як вони там спілкувалися, то напрошується висновок, що ніякого поширення тактичної ядерної зброї на території Росії не буде, тобто його взагалі туди переміщення не буде. Це все виключно заяви, які ніяким чином не корелюються з можливостями Росії поширювати свою військову присутність в повній мірі на інші країни. Такої військової можливості на Росії немає. Так, вони мають достатньо зброї. Я не буду применшувати зараз тих військових дій, які вони вчиняють в Україні. Вони дійсно вони складні. Для нас вони складні. Особливо використання останнім часом авіації по лінії фронту і керованих авіабомб. Це дійсно, м'яко кажучи, не дуже добре. Але якщо говорити про те, що Росія там може поширити свою військову присутність дуже потужно в Білорусь, це не так. І ми це спостерігаємо впродовж останнього року. Багато було заяв, що там буде розміщений контингент, 90 тисяч. Пригадайте, скільки дискусій було в ефірах. Господи, як на цьому, перепрошую, хайпували дуже багато хто. І в Україні в тому числі, мовляв, вже Білорусь буде нападати. Але ми бачимо, що в Росії немає такої військової потужності, щоб вона змогла, до прикладу, відкрити там другий фронт з Білорусі. І Лукашенку це не потрібно. Абсолютно. Тому ця заява, вона і була сказана в стилі Лукашенко, була сказана таким хуторянським сленгом, який абсолютно непритаманний лідерам держав, хоча я Лукашенка до лідера держави не відношу, він просто диктатор. Втім, це все виглядало дещо комічно. Ще також ремарка стосовно цієї ядерної зброї, яку Путін збирається переносити так до Лукашенка. Власне, чи можна це все взагалі вважати такою просто інформаційною психологічною спецоперацією Росії для того, аби просто залякати, мовляв, от у нас тепер ще тут буде ядерна зброя, вам треба всім приготуватися і таке інше. Тому що навряд, напевно, Путін дасть в руки Лукашенку ядерку. Знаєте, там дуже цікава дискусія ведеться з приводу того, чия ця зброя буде в кінцевому результаті. Тому що Білорусь постійно поширює наратив «у нас буде ядерне оружие». Оце їх там, як Октябрьонок, у них є якийсь там пропагандист, чи Жовтенятко, я не знаю, яке прізвище, я знаю, що воно десь там є, якесь там, типу, хотілося, щоб воно було бавовнятком, колись і буде, якщо буде ситуація загострюватися. Так от оцей Октябрьонок говорить, що тепер у нас ядерне оружие, у нас ядерна кнопка. А ніхто вам цієї ядерної кнопки не дасть, за великим рахунком, треба це розуміти. І я не випадково зараз висловлюю сумнів з приводу того, вчора ми, до речі, там з колегами обговорювали це питання, які
є білоруськими опозиціонерами в Україні, вони знають білоруське питання дуже близько. І ядерщики, які саме дуже предметно технічно знаються на питанні застосування ядерної зброї, то ну всі в один голос говорять, не буде у Лукашенка ядерної валізки, не буде цієї кнопки в нього. Це ну єдине, що може гіпотетично бути, і знову таки зараз технічно дуже складно це буде реалізувати присутність тактичної ядерної зброї. Вона, звісно, має дещо інший характер, як то, наприклад, там далекобійна ядерна зброя, але і іскандери переміщення, про що говорив Шойгу буквально днями, нібито так, з ядерними боєголовками. Ну, більше знаєте надутої інформації, ніж реальні. Тому мені особисто, ще раз наголошую, це все схоже на велику інформаційну качку, де постійно говорять про те, ось, але його не станеться. Вчора якось так дивно літаки Міг-31 злетіли і полетіли до Росії. Це ж ті самі літаки, які можуть нести ядерні боєголовки. Можливо, вони полетіли заряджатися, я не знаю. Да? Ми теж не повинні цього виключати, тому що Лукашенко не виходить з орбіти Путіна, він залишається під ним і з ним. Так? Це треба розуміти. Але щодо самого цього процедурного технічного моменту, ну знову таки не можна недооцінювати небезпеку, але й перебільшувати. Я б не став би на сьогоднішній день. Швидше за все сьогодні йде така, знаєте, дискусія на тлі візитів європейців до Пекіну. Бо вчора стала така цікава деталь відома, що до Сі Цзіньпіна з офіційним візитом приїздить і високий дипломат Європейського Союзу Борель. Це також дуже показовий момент, коли Шольц, Макрон, із Урсулою фон дер Ляєн, тепер Борель, всі по черзі літають до Пекіну, який говорить ні поширення ядерної зброї. А тут йде шантаж паралельно. Ні, ми будемо поширювати. Тобто це зараз іде, знаєте, така. Я сказав одне, ми говоримо інше. Я от буду говорити, що я з Лукашенком так, а всі решта, навіть Китай разом зі США, Європейським Союзом, кажуть, ні, поширення ядерної зброї. Отаке протистояння нам сьогодні навіть на руку. Тобто, чим більше зараз Путін починає про це говорити разом із Лукашенком, тим більше ми маємо в себе козирів, бо більше світу об'єднується довкола питання непоширення ядерної зброї. Декларації підписуються, заяви робляться, візити високі, триваються надпотужно. Тому в цій історії, ще раз кажу, мені видається, це все просто інформаційною атакою. Тим часом, поки там Лукашенка, пропагандисти питали, що він думає про ядерку, Путін зустрічався з гауляйтерами, так, і заявив, що навіть визнав, що українські бійці треба їх відсувати так далеко, щоб вони не могли бити по російських загарбниках. Ну і, зокрема, Путін там, звісно, що зустрівся з Пушиліном, Пасічником, Балицьким і Сальдо, який чомусь ще досі живий. І от вони там йому розповідали про проблеми, які існують на тимчасово окупованих територіях. І Путін так дуже голосно заявляв про те, що все вирішимо, і тут медичний центр побудуємо, і ось тут все буде гаразд, і таке інше. Власне, що це було? Що це було за зустріч? Для чого вона була? Чи це була така прощальна публічна зустріч перед контрнаступом ЗСУ? Я думаю, що не прощальна. Путін все-таки буде докладати максимум зусиль для того, щоб отримати ці території, але знову ж не треба скидати зважити в ті політичні процеси, які наразі активно розгорнулися в світі. Я в цій частині маю на увазі Китай. Китай вступив у гру дуже потужно, і ми ще будемо мати продовження цієї дії, так, ну от принаймні цього великого процесу. Зарані поки що говорити про якісь результати, але вони тривають. Уже Китай не зійде зарані. Стосовно цієї дивакуватої зустрічі, вона мені абсолютно схожа, я не випадково зараз згадую Китай, вона мені абсолютно схожа з історією, коли типу Путін приїздив до Маріуполя. Угу. Чому типу? Тому що зараз неважливо, чи це був справжній Путін, чи не справжній. Неважливо, друзі. Він був. Тобто, якийсь Путін був у Маріуполі. Це показали, це зафіксували, це продемонстрували, в тому числі Сі Цзіньпіну, що ці території в розумінні Путіна, вони є його. Сьогодні, коли ця дискусія триває в Китаї із європейцями, з цивілізаційним світом, Китай, який є диктатором, він говорить з цивілізаційним світом, із західним світом, він намагається з ним домовитися. Китай сьогодні хоче домовитися з Європейським Союзом про дружбу, дружбу економічну як мінімум. Це найголовніше, що треба винести зараз із цих візитів. А в цей час Путін говорить, оці території мої, бо саме через них у Китаю сьогодні складні відносини з Європейським Союзом. І ми вчора чітко проартикулювали. Це сказав Макрон від імені всього Європейського Союзу. Якщо ви хочете, пан Сі, мати гарні соціально-економічні відносини із Європою, то в Європі, де йде війна, це неможливо.
Путін в такий спосіб, спілкуючись з цими гауляйтерами, каже, що це територія моя. От і далі ці території для Китаю є предметом дискусії із Європейським Союзом. Бо ми йому говоримо, і устами Європейського Союзу, що не може так бути. Ці території мають бути звільні. Путін на це не йде. Що далі має бути? Далі має бути розмова Пекіну із Москвою знову про те, що Путін має вивести звідти війська, припинити війну, тоді Китай матиме можливість для реалізації своїх інтересів економічних у Європейському Союзі. Я зараз безвідносно до того, що Китай наполягає на тому, що ЄС має бути автономією і так далі, тому подібне. Це вже інша дискусія. Але Путін знову мітить, як собака, я вже говорив, ці території, спілкуючись із гауляйтерами. Що це йому дасть? Це йому дає просто козирі додаткові перемови на кисне саме Китаєм, де він наполягає. Ці території мої. Якщо я, до прикладу, відмовляюся від них, то перше, друге, третє. Він може з ними торгувати. Я в цьому навіть не сумніваюся. Але чи станеться це завтра? Поки що питання відкрите. Ви сказали про те, що має бути ще одна розмова Пекіна з Москвою. До того має відбутися, мабуть, розмова хоча б телефонна між президентом Зеленським і китайським лідером. Принаймні, поки що, після візиту Макрона, прозвучала така у прес-релізі чи комюніке фраза про те, що Сі готовий поспілкуватися з Зеленським телефоном у будь-який зручний час для Зеленського. Чи це дипломатичне формулювання, чи справді цей діалог, ця розмова таки найближчим часом відбудеться, на вашу думку? І знову ж таки, її ефективність буде якою? Чи воно додасть справді розуміння в Пекіні того, як бачить Україна цю війну і її завершення? Пекін не буде говорити для того, щоб поговорити. Я в цьому переконаний. І з огляду на проміжні підсумки візиту Макрона до Пекіну разом із Урсулою фон дер Ляєн, підсумкових заяв, які пролунали на брифінгах, то мені абсолютно очевидно, що Китай буде говорити тоді, коли досягне певних результатів, в тому числі корисних і вигідних для себе. Що я маю, власне, на увазі? Дзвінка до Зеленського я не очікую для того, щоб Китай знову просто поговорив. Це буде дзвінок, який буде засвідчувати вже досягнуті результати на міжнародній арені. Китай не виходив впродовж останнього року від початку широкомасштабного вторгнення на серйозну геополітичну гру. Його перші дії почалися на Близькому Сході, коли він досяг певних домовленостей і гарантій з Саудівською Аравією, з Іраном. Так, з Іраном, хай Іран там і не потужно впливає саме на політику Близького Сходу, але ж він дуже суттєвий гравець там. Для Китаю дуже важливо було розуміти, яка там підтримка. Так само він налагоджував дуже послідовно зв'язки з країнами Центральної Азії. Коли йому було зрозуміло, що з Росією можна говорити з позиції з верхньої, тоді Сі полетів до Москви. Так само і з Україною. Він буде говорити з Зеленським тоді, коли не в Зеленського буде час, а коли для Китаю це буде зрозумілим, що це можна робити. Китай не діє в парадигмі на рівні, я маю на увазі, лідера країни. Ми зараз саме про нього говоримо, про Сі. Не про дипломатів китайських, вони дають коментарів чимало і дискутують. Сі не буде вести дискусії. Працює дипломатія, потім вийде Сі, і дзвінок означатиме дуже багато для нас. Тому така велика увага до нього прикута. Тому так багато ми надаємо значення. Ми, як на мене, дещо недооцінюємо роль Китаю у питанні припинення війни Росії проти України. Про це говоримо ми з точки зору, що Китай може допомогти Росії воювати проти нас і так далі. Ми говоримо, що це диктатор. Все правильно, абсолютно. Китай – диктаторська країна на сьогоднішній день. Але він в ситуації, яка нині є в геополітиці, Китаю важливо припинити цю війну, і ми мусимо, і маємо, і використовуємо цю історію. От саме зараз не випадково лідери країн Європейського Союзу, лідери Європейського Союзу, я маю на увазі зараз Борелі і Урсулу фон дер Ляєн, вони там з візитами. Вони говорять і розуміють, що Китай може суттєво повпливати. Навіть Сполучені Штати Америки дуже обережно коментують сьогодні Китай. Вони не загострюють відносини з ним, зверніть увагу, навіть Джо Байден і держдеп США говорять, що окей, да, дійсно, до дзвінка Сі до Зеленського треба прислухатись, це слушна нагода, і буде добре, якщо Україна з Китаєм переговорить. Далі ми матимемо продовження після перемоги нашої, але поки що процес саме триває в цьому ключі. Тому дзвінок це засвідчить уже досягнуті результати і якісь певні конкретні успіхи для Китаю в тому числі.
Те, що Китай може багато і здатен на багато, що тут у нас сумнівів немає. Що ж будемо, власне, очікувати, як Пекін активніше буде проявляти свою позицію стосовно російської агресії, стосовно того, що Москва витворяє і на що провокує всіх навколо і втягує Білорусь у ядерне протистояння. Хочеться дійсно більше чіткої артикульованої позиції, власне, на неї будемо очікувати. Пане Валерію, дуже вам дякую за спілкування, за цей діалог. Валерій Клочок був з нами на зв'язку.